сьогодні продовжили здійснення передислокації та підсилення угрупувань бойовиків через контрольовані бойовиками ділянки кордону зі сторони Російської Федерації. Бойовики намагаються втримати ситуацію під своїм контролем та не допустити акцій супротиву зі сторони місцевого населення. 10.45 та 16.48 здійснено обстріл з БМ-21 «Град» аеродрому Луганськ. З боку населеного пункту «Фабричне» втрат немає. 14.45 розпочато спеціальну бойову операцію в районі Латугіно Луганської області підрозділом батальйону територіальної оборони. Станом на 17.30 тривала операція в районі Латугіно. Ситуація залишається складною та характеризується спробами терористів утримати під своїм контролем міста Донецьк та Горлівка. Бойовиками ведеться активна агітація та пропагандистська робота серед місцевого населення на користь ДНР. В 11.00 в районі населеного пункту Новий Світ секрет батальйону територіальної оборони прийняв бій з групою бойовиків. В ході бою знищено 2 снайпери. Відмічається зниження активності незаконних збройних формувань. Разом з тим відмічається активізація діяльності розвідувальних диверсійних груп. Бойовики, які пройшли відповідну підготовку щодо проведення терористичних актів. Ситуація у секторі продовжує залишатися напруженою. Відмічається переміщення до сектору значної кількості бойовиків. В черговий раз відмічається проведення сепаратистами спільно з представниками російських ЗМІ провокацій, спрямованих на дискредитацію військовослужбовців Збройних сил. 13.10 здійснено артилерійський обстріл блокпосту населеного пункту «Металіст», втрат немає. 13.10 та 15.00 артилерійський обстріл блокпосту в напрямку кордону Російської Федерації, без втрат. 15.20 здійснено обстріл протитанковими керованими ракетами позиції десантників з боку Російської Федерації, без втрат. 15.20 також мінометний обстріл пропускного пункту «Червонопартизанськ» з боку Російської Федерації, також без втрат. 17.20 та 17.25 мінометний обстріл з блокпосту населеного пункту «Амвросівка» з боку населеного пункту «Харківська». Втрат немає.